Самохідна гаубиця «Цезар», калібр 155 мм, боєкомплект 18 пострілів, максимальна дальність стрільби 42 км, шасі Renault Sharp 10, колісна формула 6х6, двигун дизель 410 кінських сил. Перші гаубиці з'явилися в 14 столітті в Римській імперії. Тоді вони були не дуже популярними. Широке їх застосування відбулося під час Першої світової. До прикладу, оця 122-міліметрова зразка 1909 року тоді стріляла лише на 7,5 кілометрів. Існували тоді й гаубиці більших калібрів з більшою дальністю стрільби. Проте за часів Першої світової, навіть з появою авіації, виявлення позицій артилерії противника було б проблематичне. Контрбатарейна боротьба, скоріше, була поодинокими заходами, ніж правилом. Зараз же той, хто може розмістити свою артилерію подалі від позицій ворога, має суттєву перевагу. Тут грають роль не тільки тип гармати та довжина ствола, але й калібр та тип боєприпасів. Навіть по характеристикам ці гармати 155-го калібру, вони кидають більші снаряди, тобто більші маси на більшу відстань. Хоча там відстань буквально кілометр-два, ну, різниця, але саме ця різниця під час контрбатарейної боротьби, вона є вирішальною. Наш ворог з далекобійних самохідних гаубиць має САУ-2С-19 МСТА-С розробки 80-х років. Активно-реактивним снарядом вона може стріляти на відстань 40 кілометрів. Артилерійські системи, які постачають нам країни-партнери, відзначаються більшою ефективністю в своїх класах, ніж подібна зброя окупантів, як буксировані, так і самохідні, зокрема французькі САУ-Цезар. Система сама по собі є ефективною по дальності стрільби, по гучності стрільби, по різноманітності застосування боєприпасів, які можуть бути нею чи до неї використані. «Цезар» використовує всю номенклатуру боєприпасів калібру 155 мм країн НАТО, включно з касетними снарядами та коригованими «Ескалібру». Це досить високоточні САУ, які мають комплекс обладнання, безпосередньо які відповідає за лучність знищення об'єкту та інше, та й сам безпосередньо боєприпаси, які використовуються, особливо активно-реактивні, вони мають властивості саме корекції траєкторії враження цілі. Перші 5 «Цезарів» французька армія отримала в 2000 році, а серійне виробництво почалося в 2007. Вже влітку 2009 перші 8 «Цезарів» взяли участь в операції «Нескорена свобода» в Афганістані. Повідомлення про отримання цих САУ Україною з'явилися наприкінці травня. Такі системи можуть змінити характер контрбатарейної боротьби. Вони вже змінюють, наприклад, якщо ми кажемо про САУ «Цезар», то вони мають максимальну дальність враження цілі – це 46 та навіть 49 кілометрів. Зважаючи на те, ну, звертаючи увагу на те, саме який боєприпас використано, яку модифікація. Головна ж перевага сучасних систем в тому, що вони мають GPS та зв'язані з автоматизованими системами управління військами. Тобто інформація про розвіддані цілі та коригування вогнем надходить на комп'ютер САУ. Командир гармати також може ввести координати цілі прямо під час руху. Залишається обрати позицію та виставити машину в напрямку цілі. Наведення відбувається автоматично, і наші артилерісти вже це випробували в бою. Відпрацьовували по самохідному взводу противника. Прямим влучанням була вражена САУ-2С-19 противника. Командно-штабна машина командира батареї. Вони зробили ремонтну базу, зосередили доволі таки більше 15 одиниць техніки в одному районі. Одним залпом влучно накрили 6 «Цезарів», накрили повністю їхній район. Одним залпом. Тобто 6 снарядів калібру 155 мм розірвалися майже одночасно, не давши окупантам оговтатися. А «Цезар» може зробити до 6 пострілів за хвилину і менше ніж за хвилину залишити позицію. Вже почали надходити відомості про результати застосування по ворогу інших зразків іноземної зброї. Слідкуйте за проєктом озброєння.
Вірю в Збройні Сили України.